електрокари можуть розвивати швидкість до 45 км на годину. На одній підзарядці вони здатні працювати весь день. Вони безпечні, то, що вони не мішають навколишньому середовищу. Ну, це їхня привілегія. То, що вони проїжджають більше 100 кілометрів, я думаю, цього більш як достатньо буде, щоб патрулювати парками нашого міста. Машини оснащені проблисковими маячками та гучномовцем. Салон розрахований на 4 осіб. Ці транспортні засоби призначені для того, щоб інспектори муніципальної інспекції мали можливість оперативно встигати обігати всі території парку. Тому що зрозуміло, що пішки обійти всі буде неможливо. Звичайно, що це транспортний засіб не передбачений для якогось там затримання чи перевезення порушників. Це транспортний засіб виключно для переміщення працівників муніципальної інспекції. Автомобілі можна використовувати й узимку. Крім того, вони можуть пересуватися навіть по газонах і не шкодять їм. Інспектори наші можуть працювати в будь-яких погодних умовах, тобто дощ, сніг, будь-які інші погодні умови несприятливі для написання оформлення адміністративного протоколу, чи для винесення постанови, чи для проведення відповідної профілактичної бесіди. Які саме порушення фіксуватимуть, розповів начальник управління муніципальної інспекції Ігор Максимів. Є необхідність дуже багато проводити профілактичних бесід з риболовами самими, тобто розмір виловленої риби, кількість і відповідно інші порушення можна фіксувати, тобто якісь підпали відповідні, якісь порушення громадського порядку, засмічення територій та інше.